Цими словами починає своє відеозвернення 17-річна хмельничанка Богдана Лисько. Дівчина каже, хотіла донести до людей усього світу правду про війну, яку розпочала Росія проти України, та переживання українських дітей. Коли почалась війна, мене розбудила мама і сказала, почалась війна. Я почала хвилюватися, я не розуміла, що це. Ніхто з дітей зараз не розуміє, що таке війна. І ми ніколи з цим раніше не стикалися. Я хвилювалася, мені було страшно, але я зрозуміла, що хоч щось потрібно робити. Перш ніж записати відеоролик, школярка долучилася до волонтерства, плела маскувальні сітки та допомагала вимушеним переселенцям. Вона розповідає, особливо її вразили долі дітей-біженців. До нас приїхали переселенці з Сходу, і там були маленькі дітки, і в них не було ніяких іграшок. Взагалі вони приїхали без нічого. Перше, що зробила Богдана, це купила іграшки, олівці та розмальовки для маленьких дітей. А друге, каже школярка, вирішила вивчити жестову мову, аби допомагати нечуючим людям, які зустрічаються серед вимушених переселенців. Коли я зрозуміла, що переселенці, які до нас приїжджають, вони різні, так само, як різні люди. І я побачила, що дуже багато глухонімих людей. І я вирішила вивчити хоча б кілька фраз для того, щоб допомагати. Світ має чути про правдиву інформацію, яку я доношу, яку доносять всі. І я вирішила зняти відео саме жестовою мовою. Дівчина каже, нас не чують, хоча ми кричимо на весь світ закрити небо над Україною. Можливо, почують тишу жестової мови. Аби відео було зрозумілішим для ширшої аудиторії, авторка додала субтитри українською та англійською мовами. Вчителька історії Оксана Степанова розповідає, Богдана захоплюється історією та краєзнавством, до війни мріяла стати дипломаткою. Педагогіня була однією з перших, кому дівчина показала відео. Відверто скажу, коли я отримала це відео, плакала. Я знаю цю дитину з 5 класу, я працюю з нею як з ученицею і як з учасницею гуртка «Історичне краєзнавство». І я знала всі її мрії, всі її плани. І тому я прекрасно розуміла, наскільки багато болі в цьому відео. А ця війна, вона перекреслила практично всі її плани і всі її мрії, і не тільки її, але й всіх дітей України. 17-річна гімназистка вірить в перемогу України. Каже, країна відбудується і стане однією з найуспішніших країн світу. Ми молодь, яка може і буде змінювати цей світ, яка буде змінювати не тільки країну, а світ. Ми можемо це зробити і ми будемо це робити. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.